У Великокопанській школі сьогодні свято. Навчальний заклад відзначає 30-ту річницю. До цієї важливої дати готувалися усі – і діти, і вчителі. Розпочали святкування з екскурсії краєзнавчим музеєм. Велика Копання – унікальне село. Населений пункт потрапив до Книги рекордів України через феноменальну кількість близнюків, які тут постійно народжуються. Сьогодні Великокопанська ЗОШ перших-третіх ступенів святкує 30-ту річницю з дня свого заснування. Дійсно, це велика подія. І я б сказав, це не просто ювілей, а ювілей домівки поколінь, ювілей тих, хто навчався, так тих, хто навчається. Присутні гості привітали усіх на святі та наголосили на успіхах школи за час її існування. Також від імені народного депутата України Владислава Поляка передали подарунок. Сьогодні від народного депутата України Владислава Поляка для Великокопанської ЗОШ перших-третіх ступенів передав подарунок, акустичну систему, яка забезпечить можливість проведення різноманітних масових заходів, в тому числі діти будуть її використовувати, ще більше креативити, ще більше творити, і думаю, вона пригодиться для школи. Під час урочистої частини присутніх порадували вокальними та хореографічними виступами, адже учні школи є активними не тільки в навчанні, а й в художній самодіяльності. В першу чергу це працівникам школи, керівництву школи, да, Тетяні Олександрівні, за те, що ви робите таку хорошу справу, ви виховуєте наших дітей. Це найдорожче, що є у батьків. Да? Приємно бачити вихованців школи. За високий професіоналізм вчителів нагородили грамотами та привітали теплими словами. Побажали наснаги та успіхів у роботі. Очолює цю школу якась така людина, як Тетяна Олександрівна. І дуже приємно, що вона сформувала і такий хороший колектив без виключення. Як технічні працівники, так і вчителі цього закладу. І це одне єдине ціле в цьому закладі. Я дуже дякую, Тетяна Олександрівна, що ви змогли так фахово і так достойно зробити таку одну єдину цілу команду. Бажання бачити рідну школу успішною надихає викладачів та учнів творити. Це дуже велика подія. Це історія трьох десятків поколінь. З нашої школи вийшло багато дуже хороших людей, які не прославилися як якісь видатні діячі, але вони прославилися добрими, порядними, людяними жителями нашої країни. Наші діти завжди мріяли про акустичну систему. Вони хотіли мати свій музикальний центр, щоб було їм весело жити в школі. Дуже гарно дякуємо Владиславу Миколайовичу за співпрацю, за підтримку, за все, що він робить для нашої громади, для нашої школи, для інших навчальних закладів. Певна річ, змінюються керівники, вчителі, учні. Проте любов до навчального закладу не згасає. Побажати нашому керівникові здоров'я, терпіння так само, щоб за такий маленький період часу, коли вона очолює цей заклад, ви самі бачите, як все помінялося, кардинально все змінюється. Від себе особисто хочу привітати всіх випускників, всіх учнів, які навчалися в нашій школі з 91-го року по цей, які будуть навчатися. Так само, їм здоров'я, наснага, терпіння, їм сім'я Божої благодаті. Ми сьогодні зібралися тут усі учні, які навчалися в даній школі, попередні директори, які працювали тут, так само були запрошені випускники школи, запрошені гості. І сьогодні ми відзначаємо їхнє свято і хочеться, маючи таку нагоду, привітати їх. Процвітання, успіхів та наснаги – саме ці речі бажали сьогодні з нагоди свята працівникам Великокопанської ЗОШ.